Вчора стало відомо про те, що російська окупаційна влада прийняла рішення припинити діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу. Російська Федерація здійснила черговий злочин на українській землі проти наших співвітчизників і побратимів. Цей обурливий факт вимагає негайної реакції нашої дипломатії для того, щоб закликати світ до осуду та тиску на Кремль, який з кожним днем демонструє клінічні прояви безглуздості та своїх тоталітарних страхів. Згідно зі статутом, метою Меджлісу є подолання наслідків геноциду проти кримських татар, відновлення прав і національно-культурне самовизначення. Рішенням заблокувати роботу Меджлісу сьогоднішнім Кремль демонструє спадкоємність сталінського курсу. Ми, фракція Народного фронту, висловлюємо підтримку кримсько-татарському народу, його лідерові Рафата Чубарову, символи боротьби за права кримських татар Мустафі Джемільову, і також закликаємо Верховну Раду України прийняти спільне звернення до світових лідерів з тим, щоб світова спільнота не давала себе приспати брехливими промовами Путіна і Лаврова. Росія залишається таким самим кровожадним монстром, що і 2 роки тому під час незаконної анексії Криму і під час агресії на сході України. Заборона діяльності Меджлісу має стати чітким сигналом і пересторогою, аби ані США, ані європейські країни не відновлювали співробітництво з Росією у військовій чи будь-якій іншій сфері, що дозволить Москві економічно посилюватися і надалі розгортати свої агресивні плани. Боротьба за права кримських татар, боротьба за повернення Надії Савченка, а сьогодні мова йде про те, що звільнення з полону Надії стане фактично збереженням її життя. Боротьба за повернення додому інших наших полонених патріотів має бути пріоритетом діяльності української влади. Вчора Міністерство юстиції України отримало звернення від Надії, в якому вона просить розпочати процедуру її повернення в Україну. Міністр юстиції Павло Петренко вже розпочав необхідну роботу, і ми з великим оптимізмом сподіваємося на те, що зовсім скоро зможемо зустріти нашу героїчну Надію вільною.